13 липня біля будівлі Міністерства внутрішніх справ України зібрався мітинг обурених мешканців Київщини. Вони приїхали висловити недовіру до правоохоронних органів. Мета акції – протест проти потурання незаконним забудовам, що охопили Київ та область. Всі кажуть, що поліція бездіяльна. Якщо на нашу сторону зараз більш-менш стала прокуратура, але у неї немає слідчих повноважень, то поліція просто гасить ці всі потуги прокуратури і зупиняє всі провадження. Ірпінські активісти долучились до акції із наболілим зверненням, у якому висловили прохання вжити заходів кримінального, карного та дисциплінарного характеру до посадових осіб Ірпінського відділу поліції, Ірпінського відділу Державної служби охорони, забудовника земельної ділянки та сторонніх осіб на цьому об'єкті, а також розпочати кримінальні провадження щодо службової недбалості, перевищення посадових обов'язків, невиконання рішення суду та завдання тілесних ушкоджень на території ДСО. Ні, подивіться, скільки правоохоронців, якби хоч одна частина зараз поїхала в Гостомель, де б'ють людей, і зупинила те правопорушення і той злочин, який відбувається до держави, до природи України, тому що вирубується ліс і б'ються люди. Якби хоч частина вас там була і здійснювала заходи реагування, то не було б злочинності. Але ви тільки, дивіться, захищаєте цей коридор, замість того, щоб здійснювати заходи реагування. Конкретних відповідей люди поки що не отримали. Директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ лише заявив, що мітинги та акції протесту громадян – це звичайна практика для державного органу виконавчої влади. Всі громадяни України мають право на мирний протест. У нас тут постійні мітинги і пікети. Якщо не порушується закон, а ми закликаємо не порушувати закон, мають повне конституційне право. Є відділ звернення громадян. Але детально цю ситуацію, якщо це стосується Київської області, напевно, має знати поліція Київщини. Там є відділ комунікації, очолює Микола Ілліч Жукович. Я думаю, ви його добре знаєте, якщо мова йде про якісь конкретні кримінальні провадження по Київській області. Натомість депутат Ірпінської міської ради Лаврентій Кухалишвілі зауважив на швидкість зміни кадрового складу у керівництві Ірпінського відділу національної поліції. В Ірпіні у нас постійно змінюється керівництво поліції. Тобто, коли приходить новий начальник, він каже: ну це ж попередники, це ж вони не розслідували. Тобто теж хотілося б звернутися з цього приводу. Хто відповідальний за кадрову політику в Ірпіні в призначенні? Це обласне керівництво, це ЦНВ. Тобто, ну що це взагалі відбувається, коли у нас за останні півроку 4 начальника поліції змінилось? Загалом акція протесту тривала кілька годин. Її учасники запевнили, будуть і надалі вимагати від правоохоронців більш сумлінно ставитися до боротьби з корупцією та порушеннями чинного законодавства. Ірина Розова, Богдан Ляховець, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».